Коротко хочу наголосити на тих питаннях, які виникали у нас під час взагалі впровадження цієї системи освіти, і в тих питаннях проблемних, які у нас вирішуються, і які на сьогоднішній день хотілося б ще вирішити. Скажу лише, що наш навчальний заклад – один із нових інноваційних закладів в області, які готують робітничі кадри для аграрного сектору. На сьогодні наш заклад знаходиться в стадії реформування, оскільки згідно наказу Міністерства освіти і науки України, шляхом оптимізації і приєднання до нашого навчального закладу КТУ номер 49 села Красномовики буде створюватися центр професійної і професійно-технічної освіти. У ліцеї створюються всі умови для якісної професійної і загальноосвітньої підготовки учнів шляхом поповнення матеріально-технічної бази новітніми обладнаннями та сучасною комп'ютерною технікою. Скажу, що наш заклад має результативний досвід роботи з участі в обласних проєктах та програмах, які направлені на розвиток освітнього середовища ліцею.